Першого директора Інституту електронної фізики Академіка НАН України Отто Шпенника увіковічнили у бронзі. Меморіальну дошку урочисто відкрили до 85-річчя з дня його народження. Символічно у закладі, яким всесвітньо відомий науковець керував чверть століття. Разом із своїм наставником, вчителем, як ви бачите, також рядом поруч стоїть його меморіальна дошка Іваном Прохоровичем Запісочним. Вони були засновниками цього інституту. Він втілив в життя ідею свого вчителя, завершив будівництво і став першим директором цього інституту. Наш обов'язок, щоб все-таки увіковічити його пам'ять, хоча б таким чином, меморіальною дошкою з барельєфом, щоб уже і нащадки, і ті, що прийдуть після нас, фізики, пам'ятали, що була така велика людина. Колеги-науковці запевняють, роль Отто Шпенника у розвитку електронної фізики міжнародного масштабу, а для Срібної землі – гордість, адже став першим академіком НАН України на Закарпатті. Його знали як у Європі, так і в Америці, і в Азії. Його роботи, він був першим у своїй галузі у електронно-атомних зіткненнях, першим багато чого відкрив. У нього була дуже гарна така, знаєте, симбіоз такий, якщо так сказати, дуже гарні ідеї, думки теоретичного такого напрямку і гарні руки. Як кажуть, у нас, у чоловіків мають бути і руки, вибачте, з того місця. Так у нього були гарні руки, тому що він не тільки досліджував експериментально, обґрунтовував теоретично, він і сам розробляв дуже багато оптичних приладів, які застосовував у своїх дослідженнях. І про те, наскільки це було цінним, можна говорити той факт, що навіть такі видатні фізики от, з Англії, з Америки, приїжджали до нас в Ужгород. На відкриття меморіалу завітав і син Отто Шпенника Олександр, теж фізик-науковець. Каже, радше теоретик, а от батько був більше експериментатором. Він для мене був самим кращим з батьків, який міг бути. Він для мене був завжди як приклад. На жаль, з ним ушла ціла епоха. Він був таким дуже спокійним, дуже таким миролюбивим, дуже інтелігентним. Я взагалі не пам'ятаю ніяких конфліктів. Крім своєї сім'ї, дуже любив роботу, тому ми зараз саме тут і знаходимось. Я пам'ятаю часи, коли був малий, вони і в суботу, і в неділю ходили на лабораторії щось міряти. Мама інколи шуткувала, що йому більше подобається, більше любить роботу, ніж нас. Це, звісно, була шутка, але в любій шутці є доля шутки. Викладав на фізичному факультеті. От у мене є навіть друзі, кому він викладав, вони завжди його згадують, що практично те саме. Дуже інтелігентний, спокійний, безконфліктний. І дуже було цікаво у нього на лекціях і в основному на лабораторіях, бо він це любив свою роботу і знав її, тому і для студентів завжди важливо, щоб бачили викладача, який в цьому розбирається і сам любить свою роботу. Олександр Шпенник довірив виготовлення меморіалу скульптору Богдану Коржу. Хоч особисто не був знайомий з науковцем, проте у співпраці з його сином втілив образ у життя. Матеріали камінь Гватемала, мармур і бронза. Це найкраще поєднання цих матеріалів зеленої з бронзою. Ідея – зробити подібного, в першу чергу. Зробити не монумент, який бронзовіє, а зробити нормальну живу людину. Це досить складно, тому що фотографії мають одне освітлення, а ти тут ліпиш майже об'єм фактично. Будеш підглядувати сюди, туди. Тим більше, що нема профіля, ніде не було профіля, розумієте? Тут вже з Сашою говоримо, що давай, кажу, говори. А потім я придивився, він ж подібний, то ж син. На урочисте відкриття меморіальної дошки Отто Шпеннику у фоє Інституту електронної фізики зібрались рідні, колеги-науковці, представники влади та угорського консульства. Адже науковець також і академік Угорської академії наук.